Сьогодні картина дня. Валерій Басанець «Вразливі» 2000 року. Цей художник народився в Бродах Львівської області, проте все своє свідоме життя провів в Одесі, інтернаціональному космополітичному місті. Він збирався в юності стати моряком, пуститися в плавання до далеких світів. Проте, на жаль, за станом здоров'я його не взяли. Тож він пустився у плавання великим мистецтвом. Валерій Басанець поступив до Одеського училища, де познайомився з багатьма видатними художниками того часу. Більше того, він почав приймати участь в квартирних виставках, тобто таких виставках, де демонстрували мистецтво, яке не дуже подобалося радянській владі тих часів, адже починав він своє мистецтво в 60-70-ті роки. Полотно «Вразливі» дуже тонке і поетичне. Воно побудовано на буквально тонких сполученнях кольорів, на тонких емоціях і почуттях. Хто ці троє людей під парасолею? Попереду жінка в рожевій сукні, позаду двоє чоловіків. Що між ними відбувається? Навряд чи це сім'я. Скоріше за все, це класичний трикутник. Люди відчувають щось один до одного. Проте що саме, лишиться в мареві, поетично-тонкому, пастельному рожевому мареві, який створив Валерій Басанець на своєму полотні. Він переконаний, що полотно – це окрема реальність і тому абсолютно не місце реальному світу на полотні. Валерій Басанець – дуже оптимістична людина. Він говорить, що нашою доброю традицією стало сподіватися. Сподіватися на краще. Щодня. На завтрашній день. І пам'ятайте, життя – це мистецтво. А мистецтво – це життя.